На Львівщині встановили перші укриття у вигляді будинків гобітів. Зокрема, захисне сховище з'явилося у селі Купечволя на території дитячого садка. Як пише видання Прагматика, модульний бункер на 25 місць облаштували меблями із запасом питної води. Така ж конструкція тільки на 100 осіб невдовзі буде на території школи у селі Бутини. Вартість укриття становить понад 200 тисяч гривень. Кошти виділили з місцевого бюджету Великомостівської територіальної громади.